«Діяти буду рішуче і без вагань», – сказав Володимир Зеленський 2 роки тому. Що вдалося зробити та для яких рішень вагання все ж таки були б доцільними, з'ясовуємо із нашими гостями. Сьогодні в студії у нас 2 політологи, директор Центру політичних досліджень ПЕНТА Володимир Фесенко та керуючий політичний та економічний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Я вітаю вас, шановні гості. Вітаю вас. Отже, зараз телеглядачі побачать на своїх екранах перелік обіцянок, власне, які були зроблені. Але ми вже з вами знаємо, ми ж розумні люди, а ви ще й досвідчені, що на обіцянки не варто звертати уваги. Там більше політики, більше піару. Тому я перейду зразу ж до суті. Володимире, скажіть, будь ласка, хто заважає працювати президенту? Чому все ж таки так складно працюється президентом в Україні? Насправді це не просто складно. У нас є залізна закономірність, яка жодного разу не давала збоїв. У всіх президентів України вже протягом року, першого року їх правління, рейтинг падав в 2 рази приблизно. У всіх без виключення, від Кравчука до Зеленського. З чим це пов'язано? Перше – завищені очікування. Від кожного, від нашого президента очікують дива. От прийде і все швидко порішає. Буде мир і благоденствие. Будуть зарплати і пенсії, як в Європі, тарифи, як при Радянському Союзі, і все буде гаразд. А воно так не виходить. Крім того, обставини змінюються. Планують одне, очікують одне, і виборці, і сам переможець виборів. А на практиці виходить інше. Наприклад, от хто планував епідемію коронавірусу, та ще й пандемію по всьому світу? Або чи було в обіцянках, от про які ви згадали, санкції проти Медведчука? Ні. Це обставини, які виникли. В цьому сенсі, я думаю, що президентство Зеленського, по-перше, відзначу, що це грандіозний експеримент. У нас ніколи не було, щоб президентом стала людина, яка прийшла зовсім з неполітичної сфери і досвіду. І другий момент, от президентство розвивається зовсім не так, як планував сам Зеленський, як очікували його виборці. Да, я думаю, і противники теж цього не очікували. Зрозуміло. Тарасе, скажіть, будь ласка, оцей експеримент, він був вдалий, на вашу думку, аби не сталося ковіду, чи ще деяких обставин, або там кризи світової, фінансової, таке інше, як ви вважаєте? Дивіться, ми, по-перше, повинні розуміти, що Зеленського обирали навіть не за програму. Багато хто обирали його як нове обличчя, це раз. Ми це вже як людина, як людина. Тобто там питання було в необіцянки. Було очікування, що буде по-іншому. Що по-іншому кожен виборець, в принципі, собі уявляв. І тому там перелік тих обіцянок, які є, він сам собі домальовував в дійсності. Хтось, навіть не дивлячись програму, думав, що буде краще. І проблема в тому, що Зеленського, що у нього безпрецедентна в дійсності підтримка, 73%, хоча це проти Порошенка, звичайно, було, але це створило йому теж величезну проблему. Занадто... 73. Так, 73. Завищене очікування взагалі, знаєте, від любові до ненависті. Зрозуміло. А що стосується іншого, по-перше, у нас парламентська президентська республіка. Про це часто забувають, в тому числі виборці. Це раз. Все ж таки, незважаючи на те, що є більшість, є депутати, з якими теж треба домовлятися, вмовляти їх і так далі. Що стосується кризи, дивіться, падіння економіки в дійсності почалося раніше. А раніше воно почалося до пандемії, коли у нас був призначений ще одне світило реформатор Стопан Гончарук, який нічого кращого не вигадав, як приїхати на самокаті на роботу. Так? І він де-факто, він теж приблизне уявлення мав, як керується економіка. Та, знаєте, як приїхав на велосипеді, начебто все буде працювати. Ні, в нашій країні так не працює. Тобто падіння економіки... Тільки в нашій так не працює? Дивіться, є інституція, в різних країнах по-іншому працюють. В нашій країні все рівно, по-перше, дуже велика країна. По-перше, ми знаходимося в стадії війни. Все рівно керувати цими процесами потрібно. Падіння, наприклад, почалося, криза, задовго до цього. А почалося з чого? Тому що у нас виявляється, що дисбаланс, який був закладений ще за попередньою владою. Коли, наприклад, у нас Національний банк сам по собі, а економіка сама по собі. Коли вони обвалили курс гривні відносно долара, був 24, пам'ятаєте, все це був спекулятивний капітал. І у нас був обвал вже експортерів. Він почався вже в останньому четвертому кварталі. Четвертий квартал провалити, це просто треба постаратися. Тому у нас кризові явища ще раніше почалися, ніж пандемія. Це все зрозуміло. Але, панове,
роль особистості насправді величезна ж в історії, так? Ми можемо визнати, що людина одна може щось змінити. Чи все ж таки президент має мати свою команду? У чому головна проблема, як ви вважаєте? Одна людина точно нічого не змінить. Команда обов'язково потрібна. І проблема була в тому, що і у президента досвіду не вистачало, і у значної частини його команди теж була проблема з досвідом. Ну, фактично, на той момент от найближча команда, лише керівник Офісу президента Андрій Богдан мав досвід державного управління. Уряд був, лише два урядовця були, от в уряді Гончарука, про який Тарас згадав, лише двоє мали досвід роботи попередні. Міністр фінансів і міністр внутрішніх справ Аваков. І я думаю, що вони були такі стабілізатори. Всі інші молоді, абсолютно без досвіду, і це теж був експеримент. І на що зверну увагу? Врешті-решт, через півроку, лютий, на початок березня, сам Зеленський прийшов до висновку. На жаль, ставка тільки на нові обличчя, вона не спрацювала. Саме тому у нас змінюється обличчя уряді постійно. Так, потрібно було посилити уряд людьми з досвідом і з певною управлінською компетенцією. Але все рівно, от одна слабкості нинішньої влади – це великі проблеми в кадровій політиці. Рішучість час від часу є, особливо президент її демонструє, але системності не вистачає і послідовності. От тут є проблема. Ну і проблема от з кадровою політикою. Отака дитяча постановка питання. Все ж таки, врешті-решт, кого маємо звинувачувати більше? Президента? Чи може уряд? Чи може, я не знаю, іноземних партнерів, якщо можна їх називати партнерами, адже якщо вони вимагають якихось руйнівних умов для нашого з ними співробітництва? Будь ласка. Ну, дивіться, в дійсності Зеленський став заручником власної вже передвиборчої кампанії. Вони ж сказали, що старих політиків у нас не буде. А до цього у нас ще відбулася так звана люстрація в 2015 році, не будемо забувати. Був вичищений, я вважаю, дуже неправильний, був вичищений середня ланка. Середня ланка, вона завжди працювала, за всіх часів там, да? І в правоохоронних органах, і це. Ну, не мали вони стосунку там до Януковича чи до інших, вони були все ж таки професійні, і це головне, у них була інституційна пам'ять, те, що називається. Вони знали, якщо зробити ось так, все рівно ти закінчиш ось так от. І цього не треба робити. Тому після того, як він залучав тих людей, які взагалі, ну, пана Мілованова я взагалі не розумію, про яку економіку він взагалі розповідає, то що він розповідає, взагалі жодної економіки в світі не існує. Ну, як ви думаєте, люди... це було власне рішення президента стосовно Мілованова? Це було захоплення, це було теж захоплення, знаєте, красивими, те, що називається слайдами. Там, да? Прийшли красиві хлопці, які починають розповідати, що все порішаємо там, да? Ну не порішали, тому що вони не розуміють, як керувати. По-перше, системність треба мати там, да? Для того, щоб просто працювати в апараті. Апарат зовсім по-іншому було. Пам'ятаєте, коли якісь ідеї були? А давайте скасуємо спеціальний зв'язок і будемо працювати просто так, знаєте, ледь не через відкриті канали зв'язку. Ви про що? Ви про що говорите? Так все ж таки винен президенту, тому що він підбирає зараз, такі... дивіться, тоді ще можна було. Люди, у людей було, давали аванс мінімум рік. Зеленському давалось мінімум рік авансу, що, ну, давайте ми розуміємо, там стара система, хтось тобі там буде заважати і так далі. Але зараз вже мало цього зробити, там, да, мало говорити, що я не зміг підібрати. Вже питання починаються вже конкретно до президента. Чому? По-перше, ти говориш в парламенті, коли тебе в парламенті сидять твої депутати, безпрецедентно, до речі, вперше в історії України у нас монобільшість, там, да, ти говориш там з олігархами проблеми, так почекайте, є антимонопольний комітет, який теж ти можеш керувати цими процесами, не можеш нікого посадити і так далі. Там, да. Так почекайте, так, а правоохоронні органи, там, да. Хто призначав всі ці правоохоронні органи? Все ж таки не відповіли на питання, хто винен, хто винен? Люди вже, подивіться, уособленням влади в нашій країні є президент. Чому? Тому що вони його обирали. І президент, винувати ви, не чи винувати в цій ситуації, він все рівно або негатив буде на нього йти, або позитив. Ні, те, що на нього буде йти негатив, ми розуміємо, але вже дещо, наприклад, чути, що люди винні у всьому. От, будь ласка. Проста відповідь. Я згадав відомий вислів пана Чорномирдіна, російського прем'єра, який у нас послом працював російським в Україні. От він казав так, що хотіла як краще, а вийшла як завжди. От це дуже точно характеризує нинішню ситуацію. Ніхто не хотів поганого. Да, от була ставка на нові обличчя. Було щире переконання у президента,
і у його команди треба просто поміняти старих, які крали, які були неефективними, на нових. Не спрацювало це. Потім другий заход. Я думаю, що от після завершення активної фази пандемії буде третій заход кадровий і, можливо, буде зміна уряду. Президент шукає і більш ефективну команду. Він сам сказав, що поки він не знайде ідеальну команду, а я його попереджаю, ідеальне не буває. Тому тут справа не в винуватцях конкретних, їх можна багато назвати, і частина провини на самому президенті. Я хочу визначити учасників. Поділити відповідальність. Дивіться, не проблема, тільки на президента, а ще може... Тут справа не в конкретній відповідальності, вона розпорошена між різними людьми. Справа в тому, що прийшли до влади люди без достатнього досвіду, які мали щирі добрі побажання, але вони не були готові до того масштабу проблем, тих викликів, які були перед країною. Ви виникли. Проте, от все ж таки, я б не робив яких катастрофічні виклики. Диво не відбулося, але і катастрофи так. Більше того, по окремих напрямах є певні просування вперед і нема тотального розчарування. Падіння довіри є, але тотального розчарування в президенті не відбулося, і тому шанси у нього виправити ситуацію залишаються. Ну, можливо, і так, але в чому річ? Начебто багато років говорили, що в Україні конституційно закладено конфлікт між гілками влади, тому... Не конфлікт, а розділення повноважень. Ну, розділення, ну, я так назвала одним словом. Тому в нас так все працює неефективно. Ви з цим згодні? Ну, дивіться, так, дуалізм був закладений, тому що це Конституція 2004 року. Пам'ятаєте, в яких вона умовах закладалася? Воно як компромісний був варіант, тому що тоді розглядався варіант, що влада перейде, наприклад, до прем'єра, президент отримує менше, тому що це ніхто не хотів давати владу конкретному президенту, коли там був Ющенко обирався, так? І цей дуалізм, на жаль, був закладений, так? І чому? У нас в країні створюється така парадоксальна ситуація. В уявленні людей вони обирають президента. Він є уособленням влади. А прем'єр-міністр, наприклад, там, да, ну це якась незрозуміла людина, яку затверджують ще більш незрозумілі депутати, за які начебто, які невідомо, до речі, ще як поводить там, да, себе. І він десь ось там. І дуалізм у нас виникає. Далі, дивіться, майже всі кандидати в президенти наступні – це колишні прем'єри, де-факто. Ющенко – прем'єр, так. Тимошенко – ну, у Зающенка вона так тоді була яскравою теж особистістю. Янукович був прем'єром. Можемо очікувати, що Шмигаль буде нашим президентом? 2010 рік, знову у нас хто змагався? Тимошенко, яка була двічі прем'єр-міністром, так, і потрапила в кризу 2008 року. І Янукович, який був за часів спочатку Кучму прем'єром, а потім був вже за часів Ющенка теж прем'єром. Тому у нас виникає завжди таке, знаєте, дуалістичне, що президент завжди з підозрою дивиться на прем'єр-міністра. Чи стане він його конкурентом? Пам'ятаєте, як звільнявся Марчук Кучму? І там якраз було написано «за створення власного політичного іміджу». Там, да? Так ось, це є за створення власного політичного іміджу. І тут у нас теж виникає дуалізм. Да? От зараз у Зеленського питання. Або брати знову ніякого реального, ну давайте будемо відверто, ніякого Гончарука, який з кризовими явищами не зможе впоратись на цього, або брати більш потужного прем'єра, який буде вирулювати і допомагати йому там, да, але доведеться миритися, що ця людина або буде у нього його конкурентом на президентських виборах, або вона перебере, тому що вона більш вольова людина, або більш досвіджена, перебере частину де-факто повноважень. Так, з цієї причини зараз не підбирається на прем'єра досвідчена людина? Звичайно, звичайно. У нас зараз проблема. Голоси, в принципі, за зняття є, це вже зрозуміло, і, до речі, вже запізнюється, якщо зараз Степанова, знімати вже пізно, Степанова треба було 2 місяці тому знімати. Зараз же питання, а Шмигаля на кого міняти там, да? А немає на кого міняти, точніше, голоси є, всі точно переголосують, а кого ставити замість нього? Ну, поки я бачу в шорт-лісті у нас пан Аваков, який проявляє таку активність в цьому напрямку, там, ну, принаймні, він там починає зовнішньополітичні заяви робити, і, ну, він взагалі такий далекоглядний.
пані Юлія Тимошенко, про коаліцію, з якою активно зараз обговорюється. А питання, а хто можливе замість них? Це теж дилема, з яким стикається Зеленським. Тому що політична криза вже є, як би вони не замовчували. Так, у нас політична криза, довго тривала економічна криза. Володимире, скажіть, будь ласка, якщо вже можна очікувати знов-таки на зміну прем'єра, ви можете сказати, хто це може бути? І до... прошу вас додати ще такі моменти. Звідки з'являться нові обличчя за таких умов? Я не думаю, що зараз будуть шукати саме кардинально нові обличчя. От треба знайти баланс. В принципі, от Зеленський для себе рік тому і дійшов висновку, треба знайти баланс між новими. Якщо нові пройшли випробування, деякі з них, вони залишаються, якщо президент задоволений їх роботою. Якщо ні, якщо виникають питання, недовіра, їх міняються. Я згоден з тим, що готової кандидатури на заміну Шмигалю немає, і тому він може залишитися ще на певний час. Але будуть шукати людину на зміну. Хто це може бути? Я не впевнений, тобто, що... Тобто старої гвардії буде, якщо дивіться, нових не буде? От я згоден з цією логікою, що якщо шукати сильну фігуру, але політично самостійно, ну та саме Тимошенко. Тут є проблема. Вона зараз навіть в опозиції президенту. От по земельній реформі, потім от подання в Конституційний суд разом з депутатами від Порошенка. Навряд чи за таких умов Зеленський дасть їй прем'єрство. По Авакову ідея, що називається, на розгляді. Але навіть в команді президента, і він дуже сильна кандидатура, слухайте, у нас рекордсмен, 7 років на посаді міністра, ніколи такого не було. Проте в команді президента є критики, вони його побоюються. І дійсно, якщо дати владу йому, то це буде перетікання влади вже від президента прем'єру. Тому президенту потрібен виконавець. Оскільки заміни Шмигалю немає, він залишиться на певний час. Був варіант з Вітренка, якого хотіли просунути не тільки на міністра енергетики, а на першого віце-прем'єра. Але голосів не вистачило. І зараз кажуть, що вже і буде нова кандидатура на міністра енергетики. Так що кадровий голод. Тут ще одна проблема, яка виникла. Кадровий голод, дефіцит кадрів, на яких би Зеленський міг спиратися. Не тільки в плані професійних якостей і управлінських, а і з точки зору лояльності, командності, для президента це дуже важливо, політичної лояльності. Так що от на сьогодні ситуація в цьому сенсі дуже непроста для Зеленського. Я думаю, що як мінімум декілька місяців міняти прем'єр-міністра не буде. Ну, добре, от ще таке питання. Начебто Володимир Зеленський збирався піти тільки на один строк. Вже зараз його думка трошки змінюється. Попри все, у суспільстві іноді лунають такі заклики щодо скасування взагалі інституту президентства в країні, якщо це неефективна річ. Як можете прокоментувати? Ну, як сказав пан Арахамі, якщо ми дуже попрохаємо Зеленського, то, мабуть, він подумає. Так що, якщо партія попросить, знаєте, як в Радянському Союзі, ну, то президент так, вона подумає. Наче... Комсомол відповідь є. Так, комсомол відповідь є. Тому, звичайно, що думає, тому що у нас кожен президент, ну, в принципі, це неодноразово тестувалося, скоріш за все, вже воно є там, да, і президентську кампанію, якщо говорити про другий строк, треба вже починати в дійсності через декілька місяців, бо це дуже довга кампанія, для того, щоб стратегічно вийти на ті маркери, які хочемо. В принципі, ознаки кампанії вже ми бачимо. Що стосується, чи скасовувати, чи не скасовувати. Людям подобається обирати президента. Тільки 70... тому? Ні, це велике. Тому що коли ти вийдеш і скажеш їм, що ми хочемо скасувати президента, то це буде просто політичний труп. Чому? Тому що люди скажуть, ага, хочуть нас позбавити єдиного, проголосувати за голову держави. Ну, зараз вас люди чують. Я просто спираюся на соціологію, тому що вони так і... І у нас виникає питання, навіть якщо теоретично, робити парламентську республіку з сильним дуже прем'єром, канцлером там і так далі, поки у нас будуть прямі вибори президента, а він буде уособленням держави, він завжди матиме вищу легітимність, ніж будь-який прем'єр з супервеликими повноваженнями. Він буде дотискати цього прем'єра, буде задавати питання. І все рівно у нас, знаєте, така напівфеодальна все рівно країна. Голова держави, який би він був, я пам'ятаю навіть, знаєте, часів Ющенка, коли вже там і рейтингу, вже немає нічого. Все рівно зателефонували з адміністрації президента, всі сказали, слухаємось і побігаємо.
побігли робити там. Да? Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що ці розмови про перетікання, ну дивіться, давайте почнемо. Для перетікання зміни Конституції все рівно потрібні голоси Верховної Ради, 300 голосів. Або референдум, як там якесь там можна проводити це питання, як там вони там заклали механізм. Але це теж дуже складна процедура. Я не бачу, під що зараз вони взагалі можуть зібрати 300 голосів. Під зміну влади, ну це неможливо. Міг робити позбавлення, скорочення депутатських цих повноважень президента тільки Кучма. Але у Кучми, вибачте, було, і апарат був, вибачте, ого-го, ще радянський залишався, він контролював все, міг виклотити на Килим. І це було серйозно. Тобто у нас найкрутішим президентом і з найкрутішою командою був Кучма. Ми можемо так сказати? Ну, керованою, він в дійсності, подивіться, Кучма взагалі, чому він так? Тому що в 94-му році він дійсно прийшов взагалі на порожнє поле. Ну, ні адміністрації президента, нічого, вертикалі влади не було. І він її побудував і міг нею ефективно керувати. Але ж побудував і ефективно керував. І міг. Саме тому переобрався на посаду президента. Єдиний з наших президентів. І тому кожен наступний президент наш завжди вважає пана Кучму за зразок і мріє переобратися вдруге. І тому в даному випадку теж... Але тут питання може бути теж у Зеленського. От зараз він заходить на поле, наприклад, Петра Олексійовича з патріотичною риторикою, якого він взяв. А тут питання, от вони ж заходять, а вони один одного можуть з'їдати голоси. Це ще питання, ви в другий тур взагалі вдвох виходите чи не виходите? Ну, зрозуміло. Все ж таки ми маємо невтішні економічні показники. Зараз маємо змогу їх вам показати, шановні телеглядачі. Звісно, ви все це аргументуєте тим, що є суцільна світова криза, є ковід. І зараз немає нічого. Поки що є. Ціни на наші експортні продукти активно зростають. Ціни зростають, але експорт скорочується, на жаль. Скорочується разом, правда, і з імпортом. За рахунок цього нібито знижується торговельне сальдо торгового балансу, але це маніпуляція з цифрами. Нічого дійсно хорошого не відбувається в країні. Я задала просте питання, тому що у нас вже багато років вважається місце президента як лобне місце, тому що на нього дуже тиснуть ззовні. Ви нічого не хочете про це казати, чи може якось прокоментуєте? Чому важко бути президентом в нашій країні? Слухайте, тиснуть і знизу виборці, які хочуть кращого життя і не задоволені своїм життям. Тиснуть з боків різних еліти, чиновники і так далі, які теж хочуть свого, у них теж є різні інтереси і вагомі. І президент змушений рахуватися. Олігархи тиснуть, і з ними теж треба або домовлятися, або якось з'ясовувати стосунки. Щодо зовнішнього тиску, а тиск теж є, і він різний, і протилежний, давайте не забувати. У нас зараз модна тема про зовнішнє керування. Зовнішній вплив є, але є вплив військовий і політичний з боку Росії. Війною на нас тиснуть. І хоча Росія теж каже, вами керують зовні, так вони теж хочуть керувати нами. Чому драма західного впливу на Україну? Він нам потрібний, він противага російському впливу, і це сила стримування проти російської агресії. Але вони не розуміють наших проблем, соціальної напруги, особливо потарифні проблеми. І тому багато їхніх порад, на жаль, не вписуються в наш контекст. І от це головна проблема. Нам потрібно знайти все ж таки баланс. Ми їм маємо демонструвати, що у нас є власне розуміння і власні інтереси, з якими вони мають рахуватися. Добре, дякую. У мене для вас, шановні гості, останнє запитання. Хочете почути відповідь, таку лаконічну, але по суті, правду. От якщо б зараз вам запропонували Тараса стати президентом, ви б погодилися? Ми стільки всього обговорили, от з огляду на все сказане, ви б погодилися стати президентом? Якщо да, то до яких би змін ви пообіцяли привести країну? Якщо ні, то чому? Те ж саме питання чекає на Володимира, будь ласка, коротко. Так. Погодилися. Що б ви зробили для країни? Дуже цікаво. По-перше, виходив з національних інтересів. Ми, знаєте, загралися, кому там догодити. Занадто багато у нас догодження. Перше, в економічній політиці. І ви не боїтеся? Ну, а чого боятися вже? Чого боятися? На вас будуть тиснути, Володимир. Тільки що сказав, зверху, знизу, з боків. Тиснуть завжди. В житті теж тиснуть, просто рівні різні тиску. Там ти кудись не встигаєш, щось не робиться. Це ж страшно. Ну, кому страшно, це залежить від стабільності нервової системи. Якщо ви станете... Зміна економічної парадигми, індустріалізація країни, враховуючи і слухати наших порадників, і ділити все на землю. Тому продасте, що вони... ринок землі обіцяють? Ні, в такому форматі такого ринку землі не може бути. Польська модель мені більш прийнятна. Добре, прийнято. Будь ласка, Володимире.
Мені 2 роки тому пропонували піти в депутати. Я відмовився з різних так причин. Це ж депутати, а ні, це президент. Тим більше. Слухайте, я реаліст. І я давно зрозумів, я не політик. Для політика треба інше мислення. Ну, не побоявся ж не політик прийти до влади. А ні, у нього він займався бізнесом. Він людина достатньо харизматична, амбітна. От дивіться його стосунки з Путіним зараз. Він впертий, впертий. Для політика це дуже. У нього був певний політичний потенціал. Він не тільки актор. Він у нього от щось було таке політичне всередині. Тому я не політик. Я краще буду залишатися політичним аналітиком і буду критикувати Тараса збоку. Дякую шановним гостям за дуже цікаву позитивну дискусію, попри усі наші проблеми.